Вітаю вас, дорогі мої хлопчики і дівчатка. Літо, пора розваг і відпочинку. З користю відпочивайте, про безпеку пам'ятайте. Тривале перебування під прямими сонячними променями без головного убору може бути небезпечним. На відпочинок до озера, до річки ходи лише з дорослими. Щоб не перегрівати голову під прямими сонячними променями, ховайся під парасольку від сонця. Купатися або гратися біля води можна лише під наглядом дорослого. Під час ігор з піском будьте обережні, не завдайте шкоди собі і діткам, які граються поряд. Влітку, особливо у спеку, морозиво – ідеальний десерт. Обов'язково пам'ятайте, що морозиво треба їсти повільно, невеликими порціями. На самокатах, роліках, велосипедах катайся лише в безпечних для цього місцях, а саме на стадіонах, на майданчиках, у парках. Для ігор і розваг обирай безпечні місця. Це можуть бути дитячі майданчики, стадіони або двір твого будинку. Під час прогулянки не чіпай незнайомі предмети. Не підходь до незнайомих тобі людей, навіть якщо вони запропонують тобі щось цікаве. У період гарячої літньої пори зростає ймовірність захворювання інфекцією. Тому обов'язково мий руки після прогулянки. А вживання в їжу немитих фруктів, овочів, ягід може привести до потрапляння в організм шкідливих бактерій. Виконуй всі ці правила і будеш здоровий!